вами. Заявлена тема є лише частиною такої обширної, широкої теми, яка може звучати так: зображення видатних осіб України у кераміці. Ми знаємо, що Гончарі – це дуже творчі особистості, які поряд із народними художниками, скульпторами, намагалися по-своєму подавати різні події, історичні події, які відбувалися в Україні, і змальовувати героїв цих подій. Специфіка кераміки полягає в тому, що пластичні, мальовані образи можуть бути дуже виразними. Пантелеймон Куліш – це видатний письменник, історик, фольклорист, художник, який зараз побачите. Це неординарна постать в Україні. І як вже говорилося, я теж хочу повторити, що цей ювілейний рік він зазнав такої слави, якої, можливо, очікували ми всі давно. Це відрадно для всіх українців, і мені здається, найбільше для дослідників життя і творчості Пантелеймона Куліша. Для того, щоб краще зрозуміти зображення Пантелеймона Куліша у глині, я хочу акцентувати вашу увагу ось на тих двох слайдах, власне, на давній кераміці, яка знайдена на Гуковому хуторі, з яким пов'язано дитинство Пантелеймона Куліша, а також фрагмент експозиції у музеї Пантелеймона Куліша в Шості. Ви бачите, які предмети оточували малого Куліша, і в тому числі народна кераміка. Окрім того, щоб зрозуміти краще зображення Пантелеймона Куліша у кераміці, я хочу нагадати вам про живописні портрети Пантелеймона Куліша, ймовірно, роботи Генріха Гольфайна, це 1842 року, а також портрет Пантелеймона Куліша 1844 року і автопортрети Куліша 45-49 років. І також нагадаю, дослідники це знають, от такі відомі фотографії Пантелеймона Куліша 59-60-х років, 61-го року. І дуже часто використовуються фотографії 1867 року фотограф Кароль Байєр, зроблені фотографії у Варшаві. От, і тепер ви бачите саме зображення Пантелеймона Куліша, хоча невідомим є образ Пантелеймона Куліша у роботах народних майстрів, проте ми маємо зображення Куліша у кераміці промисловій. Зокрема, треба згадати про Києво-Межиївську фаянсову фабрику 1798 рік, її функціонування 1877 рік. Власне, на цій фабриці випускали серію таких тарілок із зображенням не тільки Пантелеймона Куліша, а, власне, ми тут зупинимося, що якщо ми порівняємо літографію, це відображення у камені 1860 року Адольфа Мольєрона, то ми бачимо, що, власне, що майстер послуговувався саме цією фотографією. Окрім того, окрім зображень Пантелеймона Куліша, відомі ще є зображення і Олександра Барятинського. Тут ви бачите фрагмент експозиції в Національному музеї історії України, де зображення Шевченка і Миколи Костомарова. Окрім того, відомі ще й такі тарілки. Ви бачили попередні, це вкриті зеленою поливою. І тут двоколірне чи триколірне, навіть двоколірне поєднання на білому тлі. Обрамлення берегів – це лавровий вінок, от і техніка контррельєфу. Цікаво, що ці тарілки датують дуже по-різному. Одні пишуть 1830-60 роки, от недавно я, до речі, бачила в одному з київських музеїв, інші 1840-60 роки. А насправді ті тарілки треба датувати так, як ви бачите, 1861-62 рік. Мені вдалося в інвентарній книзі одного з київських музеїв, це Національний музей історії України, знайти запис про те, що на Києво-Межигірській фабриці працював селянин із Новопетрівців Семен Шевченко. І, власне, на тій фабриці він працював з 1851 року.
А там же ж є і на запис про те, що ці тарілки, ймовірно, могли бути виконані в 1861-62 років. Ну, це ми бачимо і підтвердження із світлин, які ви бачили. 2014 року, ювілейний рік Тараса Григоровича Шевченка, і тут ви бачите зображення Кирило-Мефодіївського братства, де три постаті, які входили в це братство. І це дуже маленькі тарілочки, це сувенірна продукція, всього 6 сантиметрів вони мають в діаметрі, і доповнюють ці тарілочки от наперсток, ви бачите, символом України з калиною. Окрім от таких кольорових, ми бачимо ще і таке двокольорне поєднання синього і жовтого кольору на білому тлі. Далі найсвіжіше зображення Пантелеймона Куліша, яке вже бачили на горнятку, це Львів, 2019 рік. В техніці декалькоманії зроблене оце горнятко. Далі не можу не звернути вашу увагу на одне з небагатьох пластичних зображень Пантелеймона Куліша. Власне, перед вами робота відомого художника, скульптора, засновника домашнього музею, який перетворився і став під опікою держави. Тепер він називається Національний музей, Національний центр народної культури, музей Івана Гончара. Йдеться про пластичне зображення роботи Івана Макаровича Гончара. Це бюст, виконаний у гіпсі, датований 1960-1970 роками, його висота 52, ширина 35 сантиметрів. От і, як я сказала, виконаний у гіпсі, тонований гіпс із синьою патиною. І ви знаєте, воно так майстерно зроблено, що я не зразу могла відрізнити. Я думала, що це така якісна теракота, теракота гладжена. Робота Івана Гончара. Наступні кадри. Я не можу, хоч то не кераміка, але не показати вам сучасний пам'ятник малого Куліша. Відкрито 7 серпня 2019 року, виконаний у бронзі, і автор Володимир Лозовий цього пам'ятника. Дійсно, з'їхалося дуже багато людей. От і тут ви бачите фрагмент на Гуковому хуторі, яке було величне святкування, і в школі, в селищі міського типу Воронеж, і в бібліотеці відбувався круглий стіл. Ну і побачите учасників круглого столу. І завершуючи, як вшановують свого земляка найменше покоління, діти. Це от перед вами зображення Пантелеймона Куліша, його життя і творчість, бо тут є і він, і Ганна Барвіно. Тут ви побачите от зображення різні, і Кирило-Мефодіївське братство, от, і одруження Куліша з Ганною Барвіно. Тобто діти так бачать свого знаменитого земляка. Але поряд із зображенням Пантелеймона Куліша я хочу згадати і про нашого великого генія, нашого кобзаря Тараса Шевченка. І ви, мабуть, згадуєте про знамениті слова історика і фольклориста Михайла Максимовича, який ще за життя Шевченка йому писав в листі таке: «Ви стали особою міфічною, про котру є вже дивовижні казки та легенди на рівні з переказами старих часів». От, дійсно, вшанування Тараса Шевченка, вже таке всенародна слава і шана сталася вже після його смерті. Але окрім того, що звертається до вивчення життя і творчості Тараса Шевченка філологи, ним цікавляться і музикологи, і дослідники, театрознавці, і також дослідники образотворчого мистецтва, декоративно-ужиткового мистецтва. Таке враження, що дослідження, наприклад, в галузі декоративно-ужиткового мистецтва ніколи не закінчувалося, а навпаки бували якісь періоди такого піднесення. А вони пов'язані були з ювілейними роками. Тобто найбільше творів тоді робили майстри
1911 році, 1914 році, наприклад, 1939, 1961, 64 і так далі. І дійсно в 21 столітті ювілейний 2014 рік. Якщо характеризувати образ Тараса Шевченка у кераміці, можна акцентувати на трьох таких аспектах. Це зображення Шевченкіани в символах, знаках, цифрах. От перед вами, власне, миска. Хочу сказати, що в різних типологічних групах кераміки шевченківська тематика – це великі тарелі, тарілки, миски, полумиски, плесканки, калачі, які ми згодом побачимо, плакети і аж до пластичного зображення Шевченка. Що ми тут бачимо? Це вшанування 90-ліття від дня народження Шевченка. Оцю миску я виявила у 2005 році в російському етнографічному музеї в Санкт-Петербурзі. І ви бачите такі акцентики, от поєднання композиції оцих трьох кілець, і там ми бачимо кольори жовтий і синій. І ще відома одна миска одного з майстрів з середнього Придніпров'я, де на дні цифра 1924, теж шевченківська тематика. Знову ж таки, другий блок – це зображення образу портретів на основі автопортретів, на основі портретів світлин Тараса Григоровича Шевченка. А коли ми говоримо про автопортрети, то слід згадати, що відомо десь близько 50 автопортретів Тараса Григоровича Шевченка. Він, окрім Рембрандта, є автором найбільшої, можливо, кількості автопортретів. І найбільше мене вразив автопортрет, який він писав на засланні, відображення Тараса Шевченка на воді у дзбанку. Відображення. І автопортрети, власне, і перші автопортрети з'явилися 1838 році до 1861 року. От я просто покажу оці автопортрети. Автопортрет зі свічкою, знаменитий автопортрет 1861 року. І з чого черпали джерелом, що було для народних майстрів. Як я сказала, в різних типологічних групах кераміки, отут перед вами показані кахлі, де автор із пістення Петро Кошев створив, вони навіть датовані, 1913 рік, оскільки збереглася піч, яку замовив Іван Бичук, це відомо з історії, і на наріжній кахлі було написано 1913 рік. Ви бачите, що тут фрагмент послання до Основ'яненка, тільки трошечки перекручено, так собі майстер хотів подати. Окрім того, відоме і його зображення Тараса Шевченка на тарілці 1913 року. Є ще у приватній збірці подібна тарілка 1926 року. І як ми бачимо фотографію поруч, Шевченко серед друзів 1859 року, і оцей одяг, і ця шапка трошечки на бокир, так і показано на цій тарілці. Наступна миска – це 1928 року майстра із Поділля Вінницької області, де ви бачите от зовсім такий живописний портрет, навіть дещо узагальнений образ Тараса Шевченка і поєднано із більшою графічністю берегів на цьому полумиску. Наступний виявлено у Переяславі, державний історико-етнографічний заповідник Переяслав, це одного з полтавських майстрів 1961 року. Велику серію робіт завжди представляли на виставках косівські майстри, це Прикарпаття. От Косів, Пусти, Кути, Пістень, дуже багато було представлено на різних ювілейних виставках майстрів. Марія Совістранюк, Василь Аронець. Ви бачите, от зразу фотографії я подаю. В 2013 році образ Тараса Шевченка створив теж майстер із Косова Орест Чорний. Зображення Шевченка відомі і теж в промисловому виробництві. Зокрема, акцентую вашу увагу на тарілку початку ХХ століття, яка виготовлена на фабриці, знаменитій фабриці Івана Левинського у Львові. Іван Левинський – це відомий архітектор, засновник кількох навіть керамічних фабрик у Львові, які діяли.
І на ці фабрики він запрошував дуже відомих митців. Це теж у промисловому виробництві, бачите, основному тарілки готовані 1939 роком в Коростені. От і дуже великий завод був у Києві, працював Баранівський фарфоровий завод, де ми бачимо теж з автопортретів 1840 року, 1861 року зображення Тараса Шевченка. Це вже перед вами образ Шевченка, виконаний професійним художником зі Львова Борис Горбалюк, 1963 рік, де засобами такими невеликими засобами з лініями, смугами, от автору вдалося передати характер, образ Шевченка саме на цій тарілці. Плесканки, це що я згадувала, це посуд, який використовували на весілля, наливали горілку, вино. От і саме на цій плесканці відтворено образ молодого Шевченка з автопортретом 1840 року. З другого боку ми бачимо зустріч Тараса Шевченка з художником Іваном Сушенком, яка відбулася у літньому саду в Санкт-Петербурзі. Наступна форма, яка вам буде теж певно цікава, це знову ж таки обрядовий посуд, калач називається. Його теж переважно використовували у родинних обрядах, здебільшого на весіллях. Такі калачі також наливали вино чи інший напій. От, і навіть про те, що це весільний атрибут, говорить оце переплетення, ви бачите, вуха, де переплетено ніби дві долі – чоловіка і жінки. І отакий узагальнений образ Тараса Шевченка, як ви бачите, в центрі цього калача. Це взагалі раритети української кераміки. Це є дзбанки з зображенням Тараса Шевченка. Ви бачите, що це посуд, який теж наливали. Ну, звар, можливо, наливали, можливо, інші. І такий посуд виготовляли лише в одному гончарному центрі. А в Україні в кінці 19-го, на початку 20-го століття діяло понад 700 гончарних центрів. От і таких, власне, зображень ніде неможливо знайти. Власне, що там в Миколаєві були майстри, які мали великий талант. Талант, щоб так зобразити пластичний образ Тараса Шевченка. Наступна форма – це вази. Ви бачите, вже відомий образ зображення Шевченка. Ваза створена в Кутах в 61-му році. Відомий дуже гончар Григорій Цвілик виробляв найрізноманітніші керамічні форми. І, це датована плакета 1925 року. Ви бачите у формі щита. Окрім того, плакети були округлої форми, овальної форми. Зараз ми побачимо. Такі лаконічні засоби використав Степан Кам'янецький. Це із знаменитого гончарного осередку в Товстому Тернопільської області, датований 30-ми роками. Образ Шевченка, погрудне зображення і якась така невеличка рельєфна кривулька довкола тої овальної плакети. Ну, надзвичайно оригінальний образ Шевченка є в цій плакеті. Це робота, знову ж таки, миколаївського майстра, 36-м роком датована. І цікаво, що в 1937 році наукове товариство імені Шевченка купило цю плакету, і вона тепер є в музеї цьому. Бо при науковому товаристві імені Шевченка в 1895 році у Львові був створений музей. Наступні зображення вже буде трошечки так швидше. От знову ж таки кахля із фабрики Івана Левинського, роботи знаменитого скульптора Михайла Гаврилка. Я думаю, що вам це ім'я відоме. Він був одним із конкурсантів на пам'ятник Тараса Шевченка 1913 року. От, дуже талановитий, і він, бачите, показував, як надзвичайно цікаво в тричвертному повороті. І ще одне закінчуємо вже Федір Олексієнко, це майстер із Києва, який теж, ви бачите, в кількох варіантах от подає головних героїв творів Тараса Шевченка. Дякую вам за увагу.